Брюси. Пицца. Паста. А на п'янку. Не будемо перевіряти звук, все є. Всім привіт, хто нас бачить і чує. Сумська платформа Всеукраїнського форуму громадянського суспільства в ефірі. Поговоримо про ілюзії. І ми також, для мене ілюзія, ну, класна назва мені зайшла, я так почну просто рефлексну з цього приводу. Але мені здається, що багато хто перебуває в ілюзіях. В ілюзіях перебуває і суспільство, і громадянське суспільство в тому числі, і в тому числі донори, які формують порядок денний для цього громадянського суспільства. Мені здається, що якщо б у людей не було власних ілюзій, власної ідеальної картинки світу, то вони б не могли б і змінювати цей світ. Тому трохи ілюзій треба для себе залишити, щоб далі діяти. Ми довго обирали, яким досвідом ми могли б поділитися. Я думаю, що в кожному місті є багато такого, що можна про що розказати, але дуже важливо розказати те, про що можна застосувати в інших містах. І ми хочемо поговорити про соціальну рекламу. Тут є у нас, мені здається, дуже цікавий досвід, який можна просто взяти і реплікувати в будь-якому місті України, а можливо не тільки України.
Ми хочемо поговорити про ілюзії щодо соціальної реклами. І у нас зараз з нами три спікера. Це Дмитро Тищенко, Максим Корнієнко і Наталія Люко. Будь ласка. Насправді дивно відчувати, що там, можливо, більше людей навіть, ніж тут, бо там немає обмеження, тут у нас більш-менш таке безпечна відстань. Власне, ми поговоримо сьогодні, розповімо про останню нашу заключну кампанію, але в контексті того, що їй передувало, і відповідно там буде цікаво, особливо для сумчан, хто ще хто 7 років тому мав хоча б років 16, вони пам'ятають те, про що ми будемо говорити, про білборди з іншими трошки меседжами, власне, які допомогли нам цього разу зробити те, що зараз можна побачити на екрані, і ще серію різних бордів, які ми також розповімо, але про це трошки пізніше. Ці всі історії передуватиме, власне, до речі, є у нас одне прохання. Є такий сайт menti.com, і ми, до речі, вас також, друзі, хлопці, дівчата, попросимо зайти на нього і ввести код, який ви зараз бачите на екрані, для того, щоб ми могли мати з вами невеличкий фідбек стосовно того, і в тому числі з онлайн-аудиторією, до речі, теж просимо зайти на сайт menti.com і написати код 162574, і він допоможе нам бачити на своїх пристроях теж фідбек стосовно того, що ви думаєте взагалі про те, про що ми говоримо. Ми зараз теж собі зайдемо, щоб відслідковувати реакцію. Там є на слайдах, в онлайн-презентації, на телевізорі, всюди як код, можна відсканувати. І там буде перше питання, на нього поки що можна не відповідати. Коли всі підключимося, зараз буквально секунд 10-15 дамо, потім пояснимо, на що це треба. Menti.com, код такий. Хто ще вписує код, кому треба, чи можна переключати? 162574. Так. Але перед тим, як ми почнемо розповідати вже безпосередньо нашу таку свіжу історію, ми хочемо повернутися до історії уже майже семирічної, страшно визнати, і запитати вас якраз в Menti.com, що ви думаєте про отаку рекламу, яку вона у вас емоцію викликає. І ми попросимо вас вписати одне, два, три слова емоції, які у вас викликають ці борди, якщо б ви їх бачили вперше, для сумчан навряд це вперше, але... Була в нас така історія в 13-му році. Цікава, дуже зараз... медійна історія, яка прозвучала, яка запустила, ну, такі провокативна була. Так. Яка залишила по собі слід в Google, який після слів Суми міста пропонує не троянд. Було і таке. Так, я, до речі, не подумав, що ми на телефоні не побачимо, але в онлайні всі побачать точно відповіді, з якоюсь затримкою ми це побачимо на Фейсбуці, на Ютубі. Але там буде така хмара наших версій того, які емоції це викликає. І далі ми покажемо невеличке відео. Я дуже сподіваюся, що воно буде зі звуком в онлайні. Якщо не буде, ми прокоментуємо. Воно супер коротке, ми його навіть обрізали. І воно про, власне, цю акцію, яка була в 13-му році нами зроблена. От, да,
да, була така у нас компанія, всі, мабуть, її бачили, пам'ятають, і з дуже різною реакцією вона рознеслася, і ми вирішили розкрити таку внутрішню процедуру, як це взагалі відбулося. Да? Ну, про появу ідеї тут говорити важко, типу, вона виникла у, там, в результаті кількох людей, була допрацьована і набула, власне, такого вигляду, як зараз там є. Яким чином вона пов'язана з тим, що ми зробили у 20-му році, воно трохи більш скромне і стримане, ми теж пояснимо трошки згодом, але в цілому це було бажання привернути увагу до руйнування пам'яток різних, які в місті розміщені, контактних скульптур, і в цілому акти вандалізму чомусь на той момент нам здалися доволі масовими, і ми вирішили на це звернути увагу такимось чином і фактично назвати речі своїми іменами. Тут важливо, до речі, проговорити про процедури, і, можливо, Наталя актуалізує інформацію, тому що 7 років тому це було трошки інакше проведено, і мені, як людині, яка формально в тому участі брала, зокрема, в прийнятті рішень, вірніше, я не брав безпосередньо в тому участі, це виглядало так. Ми звернулися як громадська організація до виконавчого комітету Сумської міської ради з проханням виділити нам 5 білбордів для розміщення соціальної реклами, спрямованої на боротьбу з вандалізмом. І якщо я не помиляюсь, Саша поправ, то нас навіть не спитали тоді макет. Всі сказали, звісно, треба боротися з вандалізмом. І... Ми на виконавчому комітеті. І, ну, в принципі, соціальна реклама, да, яка направленість така, то, ну, добре, окей, проголосували. І якщо не помиляюсь, да, ми тоді наче там знали, що можна там якусь частину білбордів у власників рекламних площин вимагати під розміщення, не вимагати, а там, коротше, там Наталя поправить, під соціальну рекламу. Так. Як це насправді працює? Процедура дуже проста, насправді. Потрібно написати лист, звернутися до влади щодо розміщення сюжету такого, як соціального, і виділення рекламних площин. Далі цей лист іде на виконавчий комітет, члени виконавчого комітету його розглядають, але є зараз правило, що обов'язково має бути макет. Я думаю, що тоді, якби ви подали макет, не було б нічого. Це правило видано після того. Ну, так, да, але це не є гарантією того, що отримає замовник позитивну відповідь, тобто можуть відмовити повністю або там з 10 площин надати одну. Оператори зовнішньої реклами мають невеличкий зиск, це при розміщенні такої реклами по сюжетам соціальним, вони за цей час конкретно цієї площини не платять місту за тимчасове користування місцями. Ось, але поклейку і обслуговування конструкції роблять за власний рахунок. Ну, плакат вже, як прописано, або надає замовник, або друкуєш сам. Тобто це і все. Ми тоді, до речі, надрукували, ми знайшли швидко кошти, тому що це коштувало, ну, сумно дешево, там, я пам'ятаю, там до 1000 гривень на всі білборди витратили, і просто знайшли цю суму людей, які сказали, що прикольно. Ну, да, такий невеличкий краудфандинг. Ось, і по факту, що потім відбулося? Потім ми поставили, їх не розкрутали, я пам'ятаю точно, і дуже довго тягнули, бо вони здогадували, що там, ну, чи знали вже, що за макет, і якась, коротше, була затяжка, і в результаті, через те, що затягнули безпосередньо поклейку, дотягнули до мого президента, чому було пов'язано просто зі мною, бо я пам'ятаю, що це була одна з моїх перших поїздок за кордон, я стояв, і перший раз, здається, летів тоді літаком взагалі кудись, я стою в Борисполі, такий переляканий, з паспортом на руках, і мені телефонують з управління архітектури і кажуть, ми зранку повісили білборди, що за фігня, там немає ніякого знака питання, його ледве видно, у людей просто якась істерика, і все, що я тоді реально зміг сказати, вибачте, мені зараз не буде зв'язку, до побачення. І я поклав слухавку, і ми реально, я тоді вперше був, типу, летів, і ми коли повернулися вже, ну, прилетіли за кордон, я розумію, що в мене телефон розривається там через день від телефонів, імовірно, журналістів, я не знаю, хто за телефоном, але я був в роумінгу, я був студентом, я не міг собі дозволити дати відповідь на питання, і дводенна пауза, і ми не відповідали журналістам, що відбувається, сприяло тому, що з'являлася така напруга своєрідна, ніхто не розумів, хто це зробив, там на другий, на третій день, здається, вже вилізла інформація, що це студентське братство Сумщини, що замовили білборди, що безпосередньо, безкоштовно отримали під використання площини і розмістили. І потім тягнулася величезна канітель з тим, що нам треба було пояснювати, ми повернулися тоді з поїздки, дали прес-конференцію, перед тим розіслали прес-реліз, щоб нас не прибили вже тут десь при приїзді, бо деякі люди реально це сприйняли чомусь настільки сильно на власний рахунок, що готові були прям нам якимось чином мститись. Ось, але
власне, що ми, чому взагалі ця історія виникла. Перше, що ми точно привернули увагу, не викликає жодних сумнівів, тому що не було жодного ЗМІ, і, мабуть, кожен представник якоїсь там фракції в міській раді вважав за потрібне висловити своє обурення або, або промовчати. Да? Ті, хто були задоволені, мабуть, промовчали, бо деякі ці білборди люди ну, по-різному сприймали, і хтось сприймав це на свій рахунок, хтось розумів, що це не про нього, але тим не менш. Ми точно спровокували тоді дискусію. Я пам'ятаю, що декілька навіть було круглих столів, де там, очевидно, перше питання, перше порядку денного – засудити студентське братство Сумщини за жахливу рекламну кампанію. Це була інтелігенція, як вони говорили, це інтелігенція. Так, да, так, да, мистецька інтелігенція, так. Да. І хоча, ну, там маємо Суму. Добре, що ми узнали, що в Сумах є мистецька інтелігенція. Так, да. І, до речі, саме цікаве було, що вони стверджували водночас, типу, соціальна реклама не спрацювала, і на цьому ж круглому столі казали, і ми розпочинаємо свою рекламну соціальну кампанію, ми будемо розповідати про сумчан, які живуть в цьому місті, і ми такі, так чого ж не спрацювало? Ми вас спровокували зробити хорошу рекламу. Спойлер, вони нічого не зробили, як, власне, там і керівник однієї з фракцій, чого ж скривати Партії регіонів, обіцяв нам надрукувати футболки з фразою «Я не бидло, але не зробити напівпрозорим, як на цих білбордах», і ми були б дуже раді тим курткам, бо тоді якраз почався Майдан, і треба було чимось грітись, ну щось тоді Юрій Батькович злився і не захотів нам друкувати такі куртки. І, ну, такі були провокації, казали, що подадуть в суд і так далі, але все це минулось. Тим не менш, дискусія тривала, і там люди говорили, що це нам подобається, це не подобається, це жахливо, це прикольно. І дискусія реально точно була, і, в принципі, одна із цілей, власне, і була порушити дискусію. Навряд чи можна було на білборді написати «Не руйнуй», і це принесло б якусь користь. Так, ми далі якраз про це більше поговоримо. Провокація, і зізнаємось чесно, нам було весело таку історію влаштувати, і ми не знали, на що ми нариваємось, і що нам доведеться давати прес-конференції, і виправдовуватись, і пояснювати, що слухайте, ми ж в ім'я добра і якихось корисних речей, але це було реально дійсно круто, і ми хотіли назвати речі своїми іменами. Нам здалося, що навіть вандал звучить якось занадто круто, є навіть там мерчик, і да, вандал, там деякі люди вважають, що це круто називати, а ми вирішили, ну окей, вандалом класно називатись, будемо називати людей бидлом. Ну тому що якщо людина дійсно там розбила пляшку собі під ноги або там ще якусь погану річ зробила посеред міста, то нам здається, що це все-таки треба називати так, щоб це реально неприємно звучало, а не ой, ну ти такий вандал, який ти прикольний хлопчик, да, я там деяких це навпаки навіть якимось чином деяким подобається. Ось, про реакцію я вже в принципі проговорив, і було не дивно насправді потім уже отримати від представників політичних сил такі прям обурливі коментарі. На прес-конференції вони розповідали, що господи, як же так, це ви образили сумчан, на що ми намагались донести, що це імовірно ображає тільки сумчан, яких це реально стосується, але вони це відмовлялись чути, ну і власне обурювались, погрожували судами і всім таким іншим. Те, що ми винесли з тієї кампанії, і в тому числі, що зараз будемо говорити, це те, що реклама точно має викликати емоції. Я не рекламник, Макс не рекламник, ну і правда вже там, ми, Макс, виправдає Макса, він до цих бордів не має відношення, все окей, приймаємо удар до себе. Ось, але реально ми фактично, окрім Наталі, тут ніхто не є спеціалістом в рекламній сфері. І для нас це було просто інтуїтивний якийсь крок, що реклама повинна була якось дьорнути. Хай навіть негативно, але підбурити і про це думати. Була потім наступна серія, яка теж називалась «Бидлом бути модно», вже без знаку питання, і оці всі дизайнерські потуги жахливі були розміщені один раз навіть на білборді, чи дві серії ми навіть розмістили. Але потім почався Майдан, розігнали студентів в Києві, і нам здалося, що вже недоцільно жартувати з білбордів. Ну і ми просто пішли на Майдан, в принципі, і нам перестало забракло часу цим займатись. Але тоді це все фактично так трошки улітучилось, і менше з тим, в якийсь момент ми потім далі над цим працювали, і я далі передам слово Максу, він уже розповість про те, як ми до цього повернулись через там 5, а потім через 7 років, і здається, ми попросимо людей зайти знову на Menti.com, бо у нас є питання. Сергій, ти нам допоможеш там вивести правильний слайд? Так, воно не мало вас вилогінити, або код 162574. Можеш увімкнути друге питання на менті? Тобто треба зараз вийти і знову... Ні, не треба входити, воно має там зараз там є кнопка рефреш. Треба, щоб на менті... Сергій, от, так. На що можуть впливати подібні меседжі? Питання до вас, як ви думаєте? Спойлер, правильної відповіді немає. Нам просто цікаво дізнатись вашу думку. Якщо хтось дивиться нас онлайн, menti.com,
16, 25, 74, і ви можете обрати відповідь, як ви думаєте, на що впливає подібні меседжі. Варіанти такі: люди почнуть цікавитись програмами кандидатів, більше людей піде на вибори, люди будуть обговорювати кандидатів, люди дізнаються про повноваження депутатів, і такі меседжі не привертають уваги. Проголосуйте, що ви думаєте. Ми побачимо у себе тут результати, що ви з цього приводу думаєте. Опс, запустилось наступне питання, спойлер. Ну, проігноруйте його. Окей, я сподіваюся, там якось воно вивелось, бо ми зараз, на жаль, не бачимо результатів на Менті. Але будемо починати тоді розповідати, звідки ця вся історія тягнеться. Дарую тобі клікер. Так, так. Вітаю. Отже, почну з того, що взагалі таке суспільна платформа «Реформ», звідки вона взялась. Назвались ми коаліцією громадських організацій в 2017 році, але насправді ця спільнота громадських активістів існувала досить таки набагато раніше. От ми зараз знаходимося в одному із проєктів, реалізованих кількома громадськими організаціями, тобто «Розумним хабі». І в 17-му році ми просто за сприяння реанімаційного пакету реформ сформувалися і забрали таку назву. Навіщо потрібно об'єднання громадських організацій? Воно потрібно в першу чергу для того, щоб для спрощення просування різноманітних змін вперше в нашому прикладі в містах. З гуртом, звісно, набагато простіше доносити певну інформацію, ніж поодиноко кожна громадська організація буде просувати якісь свої ініціативи. Для написання спільних проєктів, більш масових, обширних. І от один із наших спільних проєктів почався 2 роки тому за ініціативи за сприяння міжнародної організації «ФАКТ» та в рамках програми «USAID долучайся». Посеред іншого, там також були борди «Сітілайти» із серії долучення громадян до подання пропозицій до міського бюджету. Спочатку ми розповідали про те, що міський бюджет – це наші спільні кошти, що він наповнюється за рахунок коштів платників податків, а потім закликали подавати пропозиції до міського бюджету. Було розміщено тоді 10 бікбордів і 6 сітілайтів. Ми досить таки ґрунтовно підійшли в першу чергу на той момент до кольористики оцих фонів загальних для того, щоб вони відрізнялися, не нагадували яку-небудь політичну партію, щоб не було асоціації з певними політичними проєктами. Як на мене, вдалося досить таки успішно. Компанія була, мабуть, таки цікава. Ось один із прикладів, що хтось навіть собі на пам'ять залишив один із наших сюжетів, із наших плакатів, розміщених неподалік від міської ради. Це було саме один із цих плакатів, і сам, як конкретизую, було саме оцей середній: «Вдячний владі за новий двір, подякуй платникам податків». Чи це випадково, чи не випадково, що цей сітілай знаходиться неподалік від міської ради, я не знаю. Хто його позичив на пам'ять? Ну, не було навіть розбите, просто акуратно розкрите і витягнуто звідти плакатик. І надалі ми зрозуміли, що це цікаво і що цим треба займатися. І соціальна реклама інших об'єднань, інших організацій нас також до цього підштовхнула. Ми впевнені в тому, що популізм, який присущ нашим політикам, насправді він народжується не просто так. Є запит із знизу від виборця на популістичні обіцянки. От тут приклад соціальної реклами щодо вимоги до кандидатів у міські депутати щодо ремонту дороги траси Суми-Пирятин. Тобто, де міські депутати, де траса Суми-Пирятин, тобто є невідповідність. Ми зрозуміли, що треба рухатись в антипопулістичному напрямку, треба просувати більш, проводити просвітництво серед виборців, дати розуміння, хто на якому рівні за що відповідальний. Наприклад, розповідати про те, що місцева влада не підвищує зарплати і пенсії і так далі. Руйнувати міф про те, що міські депутати йдуть
за отриманням великої зарплати. Тобто перша наша, перший блок був наших бордів був саме про антипопулістичні гасла. Другий блок був про власну відповідальність, про відчуття кожного, вагомість кожного голоса, що насправді кожен голос має значення, і що саме виборці вирішують, як жити далі їм у їхньому місті. І як ми взагалі дійшли до цієї концепції, чому розумієш? Спочатку була наша ідея обрати якесь загальне гасло, щось на зразок «Обирай свідомо», розписувати більш детально на бордах, щоб, наприклад, місцева влада не підвищує там зарплати і пенсії, місцева влада не вирішує комунальні. На противагу місцева влада там створює певні умови для місцевого бізнесу. Але ми зрозуміли, що це досить таки багато тексту, який не сприйматиметься, і ми дамо навпаки в наших бордах заклик до громадян, до містян задуматись над тим, що кожне гасло за собою несе, який сенс, і щоб вони принаймні спробували зрозуміти. А як більш детально зрозуміти про повноваження, про відповідальність, про вибори за хештегом «Розумієш», ми на своїй сторінці в Сумській платформі «Реформ» ми більш обширно розповідали саме про всі ці, все, що стосується кожного сюжету, кожного борду. І була досить таки активна ця вся наша кампанія. Ми її помічали як по соцмережах, так і ось витяг із журналу «Цукр», який Діма представляє. Я можу пояснити, що тут відображено, бо тут реально внутрішня статистика, але ми не можемо стверджувати, що є прямолінійний зв'язок якийсь між цими показниками і безпосередньо тим, що на це вплинула реклама. Але фактично в той період, це статистика за вересень, жовтень, листопад, грудень, тобто в останні 4 місяці цього року у нас там на цукрі відвідування десь близько там 40-50 тисяч на місяць. І із них тупо пошукових запитів з питанням зарплата депутата міської ради або депутату ТГ зарплата, воно війшло в топ-5 після назви медіа і після запиту тест на коронавірус. Тобто якимось чином геолокаційно в Сумах шукали зарплату, чи на це спонукали білборди, коли людина просто проїжджає, да, там в маршрутці і бачить, що їй кажуть зарплата депутата 0 гривень, і він починає сумніватися і гуглить, чи просто такий тренд був, ми не знаємо, але статистика є така, що 7000 запитів. Це не просто ілюзія, що борди щось змінюють. Не факт, що борди, ми не знаємо, може тренд такий, може всім реально стало в 20-му році цікаво, яка зарплата. Стало цікаво, чи депутат отримує зарплату. Бо хотіли піти в депутата, бо набирали в партії, знаєш, кого роботи. Вона показала, що тут про це ми ще поговоримо. От про несподівані масштабування. Ми бачимо, що ці нашу інформаційну кампанію підхопили міські різноманітні медіа. Ось це Фейсбук чи Інстаграм, Діма Спинова, так? Це якісь просто ми знайшли Інстаграм на 25 тисяч підписників, які поширили білборди. Я вважаю, що це успіх. Громадська організація. Поширили ці, прочитали як мінімум про цю інформацію, стільки ж людей, скільки обрали на останніх виборах міського голову. Ну так, по суті, 25 тисяч голосів віддали за мера. І зрозуміло, що саме, на прикладі цього борда, Сітілайта, ми можемо, ми не лише хотіли донести інформацію, що місцевий депутат не отримує заробітну плату. Зрозуміло, що була більш глибша мета, щоб кожен задумався над мотивацією походу депутатів у міську раду і задав запитання своєму кандидату. Ну, тобто ми намагалися спровокувати мозкову активність виборця. Ну і ще приклади поширення. Телебачення наше місцеве також. Місцевий наш мимотворець, про який, на жаль, сьогодні обіцяли, поїхав десь в черговий рейд на схід. Олег Соколов, я думаю, всім відомий, також створив ось мем, не знаючи, хто це навіть автор. Ну, досить таки цікавий підхід в поєднанні навіть з першим нашим
прикладом. Це історія про те, чи люди розуміють так. Те, що написано на... Про меседжі. Наскільки кожен вкладає розуміння у власний меседж, як він відповідає на те запитання, яке стоїть в кінці кожного сітілайта чи білборда. От тут ще... зрозумів саме Олег і таким чином там. Тут прикольна реальна історія, що він реально не знав, попри те, що ми по суті ми там плюс-мінус частенько спілкуємося, пересікаємось, таке реально, що він повірити не міг, що якась скучна громадська організація зробить білборди, так. З яких можна поугарати, які можна по суті масштабувати. А для нас що, якби люди обговорюють, люди публікуються якось, поширюють. Нам окей, в якому форматі хтось задоволений, хтось незадоволений, це ж важливо, так. Да. І круто було, що ми потім по коментарям зрозуміли, що Олег взагалі не в курсі, що це наших рук справа, і виявилося, що йому просто щось привернуло увагу. Щось це явно не поширив через дружбу, скажімо так, да. Явно не той приклад. І от повернемось до нашого сьогоднішнього заходу. Чому 100 тисяч гривень? Звісно, від місцевого бізнесу, де ці гроші? Звісно, це віртуальна сума, яка додатково отримана від місцевого бізнесу як допомога за рахунок безкоштовного надання нам напередодні Дня тиші до передбачених проєктом 10 бордів і 10 сітілайтів, які були профінансовані за рахунок міжнародної технічної допомоги, за рахунок співпраці із ПАКТом і з USAID долучайся. Додатково ми отримали іще понад 30 білбордів для розміщення безкоштовно для громадської організації. Звісно, для бізнесу це не було безкоштовно, це була якась втрачена, якась упущена вигода. І ця сума досить таки віртуальна, підрахована досить таки приблизно. Якщо ми візьмемо до уваги те, що окремі борди розміщаються ще досі, ось тут запитання задається в Фейсбуці, що вибори вже завершилися, а ви досі не зняли свою рекламу. За неї ми зараз не платимо кошти, а вона приносить певний позитивний ефект. Ці гасла, вони актуальні завжди. Наступні вибори починаються після завершення інших. І думати про наступний вибір варто вже насправді. От просто сьогодні вже варто розуміти, що від твого голоса все щось залежить, і кожен вирішує, як нам жити далі в нашому місті, в першу чергу. Здається, гасла – це є і певне щеплення від ілюзій виборця. Абсолютно так. І в підсумку ми отримали 54 рекламних площини замість передбачених планами, профінансованих за рахунок гранту 20. І це дуже яскравий, дуже гарний приклад такої собі синергії, співпраці громадської ініціативи на місцевому рівні, міжнародної технічної допомоги та місцевого бізнесу. За рахунок співпраці із ПАКТ USAID ми змогли реалізувати свою ідею, змогли зробити її цікавою, зрозумілою і корисною. А завдяки долученню до даної ініціативи місцевого бізнесу ми змогли її масштабувати і зробити набагато більш помітною, і вона точно принесла більший результат, ніж міг бути без цієї допомоги. Тобто гуртом, за рахунок оцей синергетичного ефекту, результат точно досягнутий вищий. Який це результат? От на це запитання, я думаю, ми зможемо спробувати знайти відповідь у наступної нашій сесії. Громадська спілка Асоціації рекламістів Сумщини, якої я представляю як голова, ми навіть не думали, чи підтримати взагалі цей проєкт. Це було однозначно так, тим паче ми мали вже позитивний досвід у 18-му році співпраці і вирішили продовжувати. Ми перше, над чим ми замислились, це як виділитись в великій кількості політичної реклами, яка була на цей час розміщена. Просто була майже 100% зайнятість рекламних площин і хотілося бути помітним, а не тільки кольором, це дуже круто зіграло, до речі, будь-яку пору року це фіолетовий яскравий колір, він є плюсом. І ми не були схожі на рекламу жодної політичної партії. Це так нам пощастило, чи вже вони дивилися, що такий колір не потрібно використовувати. Меседжі, які були, продумувалися спільно, дизайнер реалізовував, використовував свої знання, там і шрифти, і так далі, так, щоб бути помітним. Ми хотіли, щоб люди, які будуть робити вибір, щоб він був свідомий і вони розбиралися самі для себе,
які функції є дійсно у депутатів, а як це все працює і так далі. Це не є там останні вибори в нашому місті, і той слайд, який був попередньо, де пан Михайло так якийсь він писав той пост, що вибори закінчилися, вони прибрали рекламу. От певно, він, мені здається, і не зрозумів, тому що рекламу прибрали політичну. Це не політична реклама, це є соціальна реклама. А Наташа, щоб я зрозумів, ну і всі зрозуміли. Так. Заклеєно було в день тиші, коли реклама... Додаткові площини, так. По закону ми маємо політичну рекламу, рекламу прибрати перед днем тиші і заклеювати білими сірими фонами. Ми вирішили, а навіщо нам клеїти сірі фони, якщо організація зможе надрукувати плакати, ми їх розмістимо. І майже два з половиною рази ми збільшили цим самим кількість рекламних площин. Тобто, фактично рекламістам все одно заклеювати синім там чи білим. Так, але це ми ще внесли витратів. У нас було більше. Ми б закупляли ще ці фони, і ми допомогли їм. Вони допомогли нам. Це було вигідно для всіх. Ми вирішили це підтримати ще в основному класичний він-він. Тому що так, тому що вже день тиші люди не бачать політичну рекламу. Вони бачать ці месенджі, вони можуть подумати. Ось. І я вважаю, що це класний фундамент уже і на майбутні вибори, які, певно, будуть 21-го року. Ну, така інформація може бути. Я думаю, що... Вже точно не в 20-му. Так, так, так. Ось. Ми займаємося розміщенням різної реклами, і є власний соціальний проєкт. І соціальна реклама може бути різна. От на цьому прикладі, як можна донести людям, написати просто там «Бережись від СНІДу», наприклад, або цей сюжет, що праворуч, що 600 мм латексу збереже ваше життя. Ось ця реклама буде дійсно працювати, не просто «Бережись від СНІДу». Так само, як спорт – це життя і зовсім інший сюжет. Потрібно це вкладати у класних розробників, які… На що мене спонукала реклама «Спорт – це життя»? Не знаю. Яка емоція? Ні, я не знаю, що сказала, витратила твої гроші. Десь так, дещо. Ретро такий сюжет, ще куля. Так що, да. До речі, про наш досвід. Ми ведемо власний проєкт щодо захисту безхатніх тварин. На жаль, це проблема дуже серйозна, багатогранна. Ми стикалися з проблемами щодо отримання офіційної соціальної реклами, були навіть скандали і сюжети на телебаченні. Ми чули про те, що ми використовуємо неправильні кольори, чорний, червоний, вони агресивні, але вибачте, це не сюсі-пусі, гарна киця вдома, яка на подушках лежить. Це соціальна проблема, реклама соціальна має піднімати так, соціальні так. проблеми. Так, це тварини, які гинуть і під колесами, і за жорстоке поводження, і своїми сюжетами ми намагалися показати людям, що це не просто так. Якщо вимірювати взагалі ефективність соціальної реклами, як її поміряти? Я вважаю, що якщо ми хотіли змінити думку 100 людей, змінили думку 5, це вже є результат. Ось, тому що в нас багато за що можна розповідати на зовнішній рекламі, і ми готові співпрацювати. От Максим мене запитував, і Діма, а як громадським організаціям взагалі реалізовувати подібні проекти в інших містах? Та звертайтеся, бо як то мені доті, ви хоча б зверніться, будь ласка. Ми готові, купіть цей лотерейний білет. Так, ми готові співпрацювати, ми підтримуємо гарні ініціативи, ідеї, ми самі готові долучитися. Якщо це не буде проходити офіційно соціальна реклама, як я розповідала цю процедуру, то будь ласка, на мінімальних витратах будемо. Зараз, панове, буде... Є приклади, ну, є ж зв'язок, якась комунікація між асоціаціями рекламістів в різних містах. І кожна асоціація або там об'єднання рекламістів веде свої соціальні ініціативи? Чи... Ну, ні. В кожному місті воно окремо. Ми спілкуємося з Асоціацією зовнішньої реклами України і з операторами зовнішньої реклами, власниками рекламних площин. І періодично обмінюємося ідеями, які реалізовують. Тобто, таким чином ми обмінюємося. Але звертайтеся, я хотіла сказати, що зараз у нас, на жаль, знову будуть обмежені, карантинні, маємо те, що маємо, і площини, бізнес теж рекламний потерпає, тому що ми є дзеркало іншого бізнесу, в нього нема нормальної роботи, в нас нема нормальної роботи, є вільні площини, давайте щось придумаємо.
А можна, до речі, приклад привести, скільки друг коштує, наприклад, так, якщо ми про які цифри говоримо? Ми не робимо власний друг, ми співпрацюємо з підрядниками, в середньому це 350 гривень вартість надрукувати плакат плюс податки, тобто, ну, плюс-мінус. Це на велику площину на білборд, на сітілайт це в районі 150 гривень, тобто приблизно. Ось. Ну, а як спеціаліст з реклами? Мета соціальної реклами взагалі, от якщо ми там ті два приклади з «Спорт – це життя»? Ну, дивіться, ну соціальна реклама, вона взагалі це реклама, яка розміщується в будь-якій формі, будь-якого вигляду та має на меті про пропаганду загальнолюдських цінностей і досягнення цієї мети без отримання вигоди. От коли ми, наприклад, будемо писати, що там алкоголізм, це погано, наркоманія, і там буде телефончик клініки, то це вже, вибачте, не соціальна реклама. Але таку рекламу іноді ми бачимо, як проходить, як соціальна. І це мене, наприклад, бентежить. А це не має на увазі отримання або реклама комерційної організації. Привітання часто я чую, звертаються. Оце привітання зі святами від різних осіб там, так далі. Чи є це соціальна реклама? Це просто привітання. Ну, тобто, за законом це якби вкладається в соціальну. Якщо мер вітає жінок з 8 березня або з Різдвом Христовим, то це є соціальна реклама, так? Проходить офіційно через рішення виконкому. Так. Ну, а якщо говорити про те, що чи є це, чи виконує вона місію соціальної реклами? Я думаю, що я не можу це віднести чітко до соціальної реклами. Це так на межі. Ну, хочеться, реалізовується. Тобі здорового глузду місцям. Ну, так, є. Маємо те, що маємо, тому ми часто робимо щось своє. І якщо офіційно не отримуємо дозвіл на соціальну рекламу, ми просто розміщуємо на мінімальних витратах. Ми розміщували про футбол там, коли наша збірна грала. Ну, тобто дивимося, що є актуальним. Ось, до речі, коли весною були перший раз карантин, ми підтримували, про ці маски просто клеїли. Ну, а громадські організації часто звертаються? На жаль, рідко. Ось, до речі, негромадські організації зверталися там батьки хворої дівчинки. Ми розмістили близько 10 сюжетів. Якщо ми можемо цим допомогти, якщо у нас є можливість, будь ласка. Так, але звертайтесь частіше, ми будемо раді. До речі, я упустив момент саме за тим нашим сюжетами, які ми реалізували в 18-му році, угу, про заклики до міського бюджету. Ми звертались до виконкому, ну, до виконавчого органу, якщо бути. Uh-huh. І з пропозицією саме розглянути на виконкомі і отримати офіційний дозвіл на розміщення саме від міської ради даних сюжетів як соціальну рекламу. На превеликий жаль, не угладили в даних закликах до містян подавати пропозиції до міського бюджету. Наша міська рада відмовила саме соціальну рекламу. Ну, просто проігнорували, будемо називати так. Тобто, на жаль, тому з другим уже зрозумієш сюжетами, ми навіть цю спробу не реалізували. Про те, що в Сумах є козир 13-го року, да? Типу, на фоні якого можна будь-що затверджувати як соціальну рекламу. До речі, про ефективність, якщо ми пам'ятаємо цю рекламу вже 7 років поспіль, ну, вона дійсно залишила слід в пам'яті і в розумі. Круто, я дійсно це пам'ятаю. А деяким людям потопталось. Ну, я вважаю, що це був крутий проєкт, але він такий ризиковий. Ну він другий не пройде, ми вчора з вами готувалися, говорили. Я кажу, що якщо викликає емоцію, то так. Ну, можливо, там був трошки з друком провал, ну трошки, бо цей знак питання має виглядати трохи контрастніше, а він... Ні, але все одно його було видно, але його не побачили. Сталося, певно, так і на краще. Більше думок було у людей. Так, нам, до речі, ну от я не знаю, Макс може прокоментує, нам заявку закидали, да, типу, що має бути результатом цієї нашої кампанії? Що ти про це думаєш? Ну, бо по факту явка була правильна по всій Україні. І були запитання і говорили, що найкращим оцінкою даної реклами мала бути саме явка на вибори. І що в зв'язку з тим, що вона така низька, тобто, значить, реклама провалилась. Ну, з цим дозволю собі не погодитись. По-перше, ми не знаємо, якою була явка, якби не було цієї реклами, це по-перше. А мета реклами була ж не підвищити явку.
нам була включити мозок виборця, щоб він задумався принаймні про те, кого він обирає, як він обирає, навіщо він обирає, про те, що він впливає на владу, що від його голосу щось залежить. І соціальна реклама має бути в першу чергу помітна, і про неї мають говорити. Ну, я вважаю, що про цю інформаційну кампанію в місті багато хто чув. Я, до речі, отримувала, Максим, вибач, я отримала багато класних фідбек від тих політичних партій, які розміщувалися. Потім ми на день тисячі заклеїли цієї реклами, вони дзвонили, казали, круто. Це класні сюжети, і взагалі замовники реклами, і мої друзі, тобто це не можна порахувати. Те, що було там в соціальних мережах, це клас, я думаю, множити на 30 мінімум. І тим паче політичні партії з своїми бюджетами, ви ж розумієте, що це зовсім не співставні з нашим бюджетом проекти. Вони досягли результатів своїх? От, давайте оце поставимо. Я сумніваюся. Тобто, деякі партії засіяли. Це ж не комерційна реклама, де можна заміряти, продажі після рекламної кампанії зросли чи не зросли. І, знову ж таки, вклад у комерційну кампанію також набагато вищий. Там можна заміряти. До реклами продавали стільки, після реклами почали продавати стільки. В соціальній рекламі це так не працює. Соціальна реклама має іншу мету. Воно не скорелювалося з тим, що люди більше там в явку не підвищили точно по сумах. Можливо, люди, які прийшли на вибори або і так збиралися йти на вибори, можливо, по-іншому трохи глянули на свій вибір. Ну, об'єктивно, якісь меседжі могли реально відхікнути йти на вибори. Типу, ми людей запитували, ти розумієш, типу, за що ти голосуєш? Да. І люди мали такі, окей, походу цього разу я щось, Значить, того разу. Ні, ми усвідомлювали, у нас тільки пара меседжів була про похід на вибори безпосередньо. Там оцей, який зараз нам відображений, ще парочка. Але решта була про те, що, подумай, можливо, воно через 5 років спрацює, що людина, окей, типу, я минулого року не пішов, бо злякався, не бачив програм, там на наступний рік, можливо, почитаю. Знову ж, це неможливо напряму якось там пов'язати і в якійсь мірі, тут, знову ж, а що краще, щоб була явка хороша і пішли люди, які взагалі не розуміють, що відбувається на виборах, чи щоб вони краще не пішли? Ну, незрозуміло, теж дискусійне питання. Ну, скажіть, будь ласка, якщо б група, яка розробляла меседжі, не перебувала в ілюзії, що ці меседжі можуть хоч трошки спрацювати, взагалі, бо можлива така активність? Ну, точно ми розуміємо, що тут це гра вдовго. Ну, точно одна кампанія, навіть якщо було б не 30, а 300, і на кожному білборді в нашому місті, якби розмістили ми ці сюжети, то точно за одні вибори ми б нічого не досягли результату. От все, всі стали розумними, всі почали читати програми, всі почали спілкуватися із своїми депутатами і не задавати собі запитання, задавати їм запитання після виборів, цього не спрацювало. Це гра вдовго, вона крок за кроком, вода камінь точить, і десь, можливо, результат буде досягнуто колись пізніше, тільки таким чином, розуміючи це. А ще згадалася одна із ідей, яку ми не внесли на ці борди, в ці сюжети, але вона була досить таки цікавою, бо це було запитання такого характеру. Знов голосуватимеш так, щоб 5 років скаржитись. Ну, тобто, запитання до виборця, що кому вигідніше обрати реально Рагуля, щоб просто його щоб потім його 5 років чмирити, що він нічого не робить. Ну, можливо, питання не в ньому, а в тому, як ти підійшов до вибору. Воно в цю дану концепцію не лягало, але... У нас на меседжів 25 було, які випали просто через різні цензурні інколи. Я думаю, можливо, в аудиторії є якісь питання. Зараз до Наташі в мене питання таке. Я знаю, що хлопці міняли трошки, коли змінювали меседжі, міняли трошки дизайн і розташування на самому борді. Як це впливає на те, що чи є така штука, як бордова сліпота, як це впливає на ефективність? Ну, є таке поняття, що людина там звертає правий верхній кут в першу чергу уваги, це розташування, шрифти, там ці тіні, що роблять дизайнери. Тому з ними працював один з кращих дизайнерів, який
у нас є. І я вважаю, що макет зроблений просто класно, чудово. Якщо ви за 7 секунд контакту можете залишити собі суть, от ви їдете на автомобілі, ви там поки на світлофорі, ви просто глянули і далі поїхали. Ви зрозуміли за 7 секунд, то цей меседж був зроблений правильно. Якщо це багато-багато тексту, неправильна там компоновка і так далі, газетна реклама не в кращому її сенсі, то це просто витрачені гроші в смітник. Ну, а така штука, якщо я бачу оцей борд, я просто бачив, як деякі партії міняли свої борди. От на тому самому місці однакові кольори, однаковий макет, наприклад, там фотографія кандидата, і міняються тільки меседжі, та, типу там місту гарну медицину, або там через те саме там чисті тротуари. І я, наприклад, вже перший раз, коли прочитав, я досі буду думати, що там написано «Місто гарна медицина», хоча вже меседж змінився. Тому що око замилюється, і коли ти оцінюєш цей сюжет просто у себе на екрані комп'ютера, і ти замовником, ти так розробив класно. А коли ти розумієш і бачиш цей сюжет в реальному розміщенні на білборді, а поруч ще інші сюжети, то воно починає губитися. Тобто тут дуже потрібно працювати настільки, щоб виділятися. От, наприклад, ми перше кольором повертали увагу. Тобто ти на стандартні кольори дивишся, оце, ну, наприклад, я вважаю, саме основне, що було у нас перше. До речі, а це питання розуміння, як ви от, до аудиторії запитання. Воно взагалі, от, ідея логічна, вона зрозуміла, навіщо це потрібно, це запитання. Воно якось сприяє до сприйняття, до того, що ти задумався, чи не сприяє? От просто ну, для зворотній зв'язок, щоб отримати. Воно дійсно заставляє зрозуміти, щось подумати, чи не змушує? Відповідно, як бачу я це особисто, своєю суб'єктивною, упередженою і повністю непрофесійною думкою, коли я бачу, розумію, що це перше, що я бачу на даному бігборді. Потім це провокація, я просипаюся, ну, коли бачу цей рекламний простір, бачу червоний колір, розумієш, і я починаю читати, про що йде мова. Тому що там може бути написано що завгодно. І я читаю про владу, погано обирають владу, окей. І у мене вже є емоція, вона більше така шокова. І я читаю далі текст. Я починаю задумуватися і з цією думкою йду далі. Наприклад, або їду в автомобілі, на наступне перехрестя думаю, да, дійсно, хорошу владу, погану владу обирають хороші люди, як сидять вдома, то це цікаво, і я, можливо, ввечері вдома ще про це подумаю навіть. Тому ця кнопочка, вона дуже крута. А ще вона для мови вона більш зрозуміла, тому що молодь, я так розумію, зараз реагує на всякі кнопочки, тикалки, там, слайдики і проче, тому що вони ж... Ти бачиш якусь червону кнопку, ти хочеш на неї тиснути. І бачиш, отримати якусь реакцію, що там буде далі ці кнопочки. Тому, я думаю, вона працює 100%. Тобто такий гачок червоний, це вок, який... Лід-магніт, як кажуть в бізнесі. Притягнув вашу увагу. Який взяв і поставив свою увагу на цю кнопочку. Ну так, якщо просто закрити рукою, то розумієш, ну просто свердження. Ну, свердження. Не запускає мислення. Так, одне слово вже змінює. Ну, тобто це історія про те, що можна, як він-він зробити вигідно і бізнесу, і громадянському суспільству для громади в цілому користь. Але тут ще історія про те, чи можемо ми ефективно подавати ці меседжі, щоб вони заходили сьогодні, що привертає увагу людей саме. Бо я бачив багато бордів, які мою увагу абсолютно не привертають, в багато тексту. Не ясно написано там і так і далі. Тут дуже короткі меседжі мені якби зайшло. Сама основна проблема, коли хочуть багато-багато тексту. Це біч просто комерційної реклами, з якою намагаєшся пояснити, що потрібно розділяти. Хто читати той текст не по одній фразі 5 бігбордів зробіть 5 сюжетів. Не один сюжет, це ось не прочитаєш. Не встигнуть, ти витратиш. Типу 5 бордів поспіль, історія ціла ти не пишеш. Доброго дня, ми можемо. А я ще забув ось. Да, і до речі, ви знаходили. Яким чином можна і не їхати? Зачекай. Мікрофон, бо тебе не чути. Рефлексію, давай. Ну, таким чином можна підвищувати обізнаність нашого народу і розмістити, наприклад, там Київ-Львів, да, і не тільки.
Кількість таборів збільшиться. До речі, а таке запитання, не знаю, скільки у нас там глядачів в Фейсбуці, можливо, хтось буде дивитися потім. Якщо є ідеї, що можна от співпраці далі з бізнесом, які ідеї, які меседжі донести можна, чи на вибори, чи можливо навіть і не на вибори, можливо, якісь пропозиції, ідеї, пишіть в коментарях. Я навіть, Максим, додам, що ці ідеї будемо зберігати, і, можливо, чиясь ідея буде реалізована. Це круто, я вважаю. Тобто, я пропоную надавати ідеї, що ви розмістили на майбутні вибори на наступний рік у цьому ракурсі, і взагалі, які б ідеї ви б хотіли доносити зовнішньої реклами. Пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Клікайте і свайпайте. Скайте колокольчик. Так, так. Ну, ти молодежний який. Все знаєш. Ми можемо подивитися, що у нас вийшло з цим, з хмаркою? До речі, я не знаю, чи ми це зможемо відкрити. У нас там був заключний слайд, ми думали проводити типу опитування, як ви думаєте, що із цього є соціальна реклама, але ми вже так розжували, що ми просто покажемо. І правильну відповідь, я не знаю, може ви вирішити самі. А давай проведемо. Наприклад, давайте зайдіть на Menti.com. Ну, я ж правильно розумію, що навіть на розміщення, на друк цих постерів йдуть гроші платників податків, правильно? А можна включити на Менті третє питання? А, все є, так, тільки воно просить ввести ім'я. Тут треба вписати ім'я. І ми долучаємося до опитувальничка. Хто там ще готовий в Menti.com війти? 16, 25, 74, раптом кого викинуло. Ти є, так? Окей, коротше, три білборди ми знайшли на швидкоруч. Всі, майже всі місцеві. Ні, ну, один не місцевий. Є такий білборд з привітанням, про який ми говорили. Є борд про ремені безпеки. Теж не дуже приємний, так? Це, до речі, власний проєкт оператора, який про СНІД, про латекс, і це компанія Big Media, це їхні ремені. До речі, я читала, що ви що, жорстоко, таке не можна. По-моєму, так доходить. Ну, дуже ефективно, як до мене. Клас, до мене кожу. І такий душевний соціальний білборд також я знайшов. Позитивчик. От, так. Сергій, там треба щось, мабуть, клікнути, щоб ми могли почати голосувати, і щось з цього більше схоже на соціальну рекламу. Ага, там зараз відлік. Тут уже, мабуть, очевидно, але менше з тим. Так, тут ми теж результатів не бачимо. А, ми можемо, до речі, вивести, спробувати їх тут. Для людей, які тут. Вибачте, хто в онлайні, ми зараз трошки до вас постоїмо спиною. Оуч! Прикольно. Давай, ми поміняємо все місце, і це буде краще. Давай. Сідай. Ага. О, до речі, тут прикольно. Це ще на перше питання, у нас відповіді сформовані. Шок. Ну, це музі. Тану себе краще, тану. Просто, на жаль, правда. Ну, це да. Ну, шок-провокація, так воно якби і було. Ну, походу, це нормальні складові соціальні реклами. Типу, знаєш, це слайд, який можна заскрінити і в презентації, і там майстер-клас. Типу, якою має бути реклама? Ні, ну, останній приклад, зараз я проголосував вже, наприклад. Просто там ділема, да? Ремень чи цей позитивчик, типу, практично ні о чому. Вроді би ні о чому, теж позитивна емоція, яка не викликає. Так воно не викликає емоцію. От в тому справа, що якби воно добру емоцію викликало, то це круто. Да. От, наприклад, ну інколи там розміщують, ну це супер рідко буває така історія. Блін, ну не взагалі не цікаво. Результат. Так, ну результат легкий. Просто ми... Зачекайте, не чуй. Результат, звичайно, цікавий взагалі всі. Про точечки, да? Про бренд точечки Суми. Важливо дуже кажу локація. Наприклад, коли бачиш бренд Суми з точечками і такі от яскраву картинку на фоні панельної на 9-му країні панельної забудови, то воно якось виглядає, ну, чесно кажучи, не дуже. Тому що ти дивишся, все сіре, і тут такі яскраві барви. І, ну, ти не віриш. Да. Ну, Десанація. Навіщо? Лучше не про ремені повісти, бо про алкоголізм насправді. От. А коли бачу, наприклад, висів цей борд, який це бачив біля лавини, біля еспланади, він висів на фоні просто новобудови. Ти коли йдеш і дивишся, ну да, там щось поганенько, там щось ще гірше, там трава якийсь розбитий поїхав, а тут якісь новобудови йдуть, і такий от яскравий, життєвтверджаючий меседж, він
виглядається гарно. Тобто ти такий, о, клас, взагалі, щось все одно, все погано, але все щось будується. Тобто тебе піднімається настрій, там лавина, там люди йдуть, там з дітьми, і тебе вже настрій пішов в іншу сторону. Тому дуже важливо, де ця локація розміщена і як розміщена. Я думаю, так. Ну, а які емоції викликає мер, який вітає з Різдвом Христовим? Він не викликає, насправді. Це риторичне питання, так було? Ні, ну, я думаю, у кожного якийсь, ну, ніхто ж не, ну, хтось про себе щось думає. Може, хтось бачити. Хрестить. А що, яку мету ставить сам мер міста? Просто мені... Передай йому мікрофон. Щоб він тут був. Так, що стане? Ну, ви не зважайте, я просто повертаю презентацію. Що з часом? Ми маємо 10-15 хвилин, ми можемо пошукати, чи були питання на Facebook, там якісь дискусії, просто там не питання у нас були. Да, чи в трансляції якісь запитання? Ну, для мене насправді зараз найбільший аж піддьоргує, що реально вибори можуть стати позачергові, і Наталя скаже, ну давайте, ми готові. І оця вже історія, мабуть, не прокатить. Там, мені здається, двічі не працюють отакі конструкції, ну, в плані, типу, от, не знаю, якщо прикольно, я попитали, думаю, що спрацює, можливо, інший дизайн, але. Можливо, так. Да. Принаймні візуально змінювати доведеться. Ну і до цього точно треба заздалегідь готуватися, бо ну, насправді оцей приклад реалізації. Але водночас ми не розуміємо нічого. Ну, типа, якщо це буде хвиля там перевиборів позачергових і буде там чергове перезавантаження влади, то очевидно, меседжі трошки мають ну, якось підзачіпляти цю історію. Звісно, має бути актуальним. Ну, тобто приготувати завчасно теж дуже важко, але треба бути готовим в якийсь момент сісти разом з рекламщиками, з спеціалістами, з дизайнерами і накидати реальні ідеї, які от зараз на часі, і якщо знову ж готові посприяти якомусь такому розумію. Я вважаю, що це можна, ну тобто, я би робила як продовження, тому що це вже є пізнаваність реклами, і до якої вже легше буде сприймання, це не буде як новинка. Люди хочуть, мені здається, ми хочемо продовження. Тобто я би працювала в цьому контексті, так, буде щось нове, але стилістика має залишатися. То круті ідеї будемо. Згідно законодавства, звичайно, погоджувати. Місто Бидле, я сумніваюся, що повинно. Ну, це літературне слово, це була провокація в чистому вигляді, якщо вона там не має продовження, просто провокація в чистому вигляді, яка мала запустити певну дискусію там, і викликати емоцію. Але я хочу повернутися до соціальної реклами і до її впливу. От я знаю, що 5% да, має бути соціальної реклами. Ми можемо розміщувати так. Це є право оператора, не обов'язок на розміщення такої реклами, звичайно. На тих площинах, які в нього є вільні від комерційної реклами. Окей, якщо ми говоримо про вплив на аудиторію, 5%, якщо от заклеїти 5% бордів в місті якимись меседжами, це достатньо для того, щоб донести до аудиторії? Якщо вони будуть зроблені правильно і доносити інформацію, то не кількістю, а якістю можна брати, я так вважаю. Тобто, якщо вони будуть ні о чому, як то кажуть, то це мимо хоч 20% розмісти. Якщо вони будуть по суті корисними, то 5%, 3% це буде адекватно для нашого міста. Але потрібно продумати і суть реклами, і місце її розміщення, на яку аудиторію, тобто не той самий меседж в районі там, центрального ринку і спальному районі, він буде працювати по-різному. Можна взагалі, мені здається, придумати якийсь білборд, який настільки буде крутим один, як контактна скульптура, до якого будуть рухатись, фоткатись, знаєш, ну, типу, бігтимуть, сфоткатись. Ну, фотозону зробити. Просто якщо навіть отакі, типу, соціально там прям про вибори фотографували, просто викладали в Інстаграм, або там десь знаходили, викладали, або там ми бачили там просто в сторіс люди фоткаються, ну, хто там громадсько активні люди, то там більш якісь. Не знаю, спрямований на якийсь фан, да? Це може бути навіть достатньо одного борда, по суті один борд, навіть якщо за гроші там скинути з кількома підприємцями і розмістити, але якщо він буде супер класною ідеєю, мені здається, він може просто перестати бути бордом і стане контактною скульптурою, біля якої будуть всі постійно фото. Ну, якщо він перекочовує вже з борду в соціальні мережі, то так, там
там ти не порахуєш скільки, але 5% мені от просто цікаво, я просто поюзуваю тебе як рекламіста, як спеціаліста вже, хай вже просто дізнаємося цікаві і корисні для нас речі. От партії лідери, скільки відсотків площ заклеюють своїми, ну, викупляють? Зазвичай. Оскільки наша асоціація рекламістів Сумщини, вона об'єднує не всіх операторів зовнішньої реклами, то я не те, що не хочу сказати, я просто не володію інформацією, яка кількість була в замовленні кожної партії. Але я можу сказати, що в місті близько 420 рекламних площин офіційних, це які мають дозволено розміщення реклами. Ось. І якщо ми кажемо про 5%, легко порахувати, ну це приблизно скільки це буде, так? Білбордів там близько 20 на місто. 20 білбордів на місто, Максим, як думають, якщо на постійній основі? Це немало, так? Абсолютно. Ну, політичні партії, найбільше кого ми бачили, діючої певно влади розміщеної в цій рекламній кампанії. Так. Ну, тобто 20, ну, партії, я думаю, що більше викупляють. Більше, так. Ну, зараз помітно, що після виборів наскільки зменшили зовнішня реклама? Ну, є спад по комерційній рекламі, так, на жаль. І цікаво, нагадав мені, всі оператори зовнішньої реклами на цьому тижні отримали лист від управління архітектури, що терміново заклеїти неактуальні соціальні сюжети та політичні. От, ну, я оце сижу і думаю, такі сюжети, як ми розміщуємо, чи є вони актуальними, чи не актуальними. Як на мене, і хто це визначає? Так, як на мене, вони завжди актуальні, тому я би їх залишала. Якщо вони в нормальному стані фізичному плані, нічого не обірвалося, то хай розміщуємо. Ну, запитання є до залу. У мене питання такого плану. Ми всі традиційно звикли бачити місто заклеєними портретами нашого нового старого мера з яйцями, да, там перед Пасхою. Скажіть, будь ласка, який відсоток соціальної реклами займає саме соціальна реклама від нашої міської ради? Це реклама, яка проводиться офіційно, ви можете знайти рішення виконавчого комітету, скільки білбордів під висвітлення подій вони виділяють на цілий рік. І потім вже під кожне свято вони беруть певну кількість. Тобто це є офіційна інформація на сайті. Кожного оператора свої дані. Ні, це можна взяти цю інформацію в управління архітектури, ви можете написати запит, вам офіційно відповідь. Тобто вони за собою просто ці білборди закріпляють на цій чи? Ні, фізично якісь адреси не закріплюються. Є певна кількість і далі вони надсилають пропозиції операторам, чи беруть вони на розміщення як соціальну рекламу. Тобто, наприклад, на привітання з Різдвом буде в них там 15, і воно буде розміщено, наприклад, 12 або 14, а може і 15. Щомісяця ця цифра вона виділяє? Так, вони виділяють на цілий рік. Якщо ви звернетеся офіційно до листом до влади, вам зобов'язані дати відповідь, скільки виділено під висвітлення подій. Це є відкрита інформація, я нею не володію, я не чиновник, ми комерція. Ну, вони ж не платять за ці, тільки за друк. Операторам частіше всього надаються готові рекламні плакати. Тобто іде друк за рахунок бюджету, а розміщення безкоштовно. Оператор на час розміщення звільняється лише плату за тимчасове користування місцем. Просто, наприклад, в серпні буде розміщуватись реклама на цьому білборді, і саме за цей білборд, за серпень, цей оператор не буде перераховувати кошти, він звільняється, але клеє за свій рахунок. І поклейка може бути значно дорожча, ніж оця оплата. Тобто по-різному, де стоїть білборд і якого він розміру. А де можна подивитись тоді загальний об'єм соціальної реклами в місті? Щоб вирухали? Запитом до управління архітектури на сайті smr.gov.ua. Дякую. Якщо там вона є, тому що іноді воно не все розміщується. Запитом зобов'язані вам відповісти. Дякую. Дякую вам. Я щось хотів додати, да, у нас 5 хвилин лишається. Я подивився на таймер, такий, і злякався. Ні, ти, так. Ні, я забув запитання. Ні, це просто, я зараз почув історію трошки з іншого боку, можливо, хоча я був занурений, бо, ну, якби події там, і бачив, як розробляється це, і знав, хто це видає, так не був зовсім стороннім спостерігачем. Але мені цікаво було, що ця історія про те, що бізнес долучився
і якось порахували віртуальні ці 100 тисяч гривень, але фактично не витрачаючи грошей. Да? Тобто це класично, дійсно, просто всі залишилися у виграші. І дуже важливо, що я маю надію, що з інших міст почули цей кейс, і його не просто потрібно, можна, його потрібно застосовувати в містах, бо зараз при викликах пандемії немає можливості громадським організаціям у звичному режимі проводити акції прямої дії, або там роздавати листівки, або щось таке, до чого ми більш звикли. Да? Треба уходити в аудіовізуальний контент, в тому числі і білборди. Якщо такі білборди ще і будуть настільки креативними, що вони будуть перекочовувати в соціальні мережі, як вже у вигляді контенту в соціальних мережах, це, мені здається, що це за це майбутнє, ці виклики, якби при вже умовах, в яких ми живемо, громадянське суспільство має змінюватися і ставати більш креативним. І тільки так можна достукатися до цільової аудиторії. Абсолютно. Тут також був синергетичний ефект, ти про нього також згадав, що зовнішня реклама перекочувала в мережі, це більш поширила цільову аудиторію, більше людей про це дізналися, знову ті комусь розповіли. По суті, вся сьогоднішня історія, вона про синергію співпраці між бізнесом, громадськими активістами, міжнародними донорами, про синергію зовнішньої реклами та соцмереж. І лише в ситуаціях, сказав Олександр, в ситуації, коли виграв, можна досягти набагато більшого результату, ніж коли кожен поодинці щось намагається реалізувати якісь певні свої ініціативи. Я, до речі, про донорів, про грантодавців, тих, яких там інколи там демонізують і так далі, хочу якийсь акцент зробити, що оце мені здається приклад того, коли донори самі задоволені там тим, що вони фактично віддають кошти там передбачені на якісь проекти, що вони віддають там грантоотримувачу гроші. Коли вони бачать, що це не просто була там, ми взяли, витратили, там пояснили, що соціальну рекламу поміряти не можна, і класно. Розійшлись. Типу донори сказали, реально поміряти неможливо і так далі. А тут реально класний приклад, що фактично вклали там 30%, отримали 100%, бо там вклали 100, отримали 300%, так навіть красивіше звучатиме. Та, тобто у них є свій інтерес, вони бачать, що там кампанія вийшла дійсно трошки цікавішою навіть, ніж планувалось, бо якби там не піднапрягли свій час, написали б там, прийди на вибори, голосуй свідомо і так далі, можна ж було таке написати. В принципі, теж якийсь сенс це має, але навряд чи це викликало б якийсь ефект цей синергетичний. Щось такі, клас, да, давайте фоткати, давайте в Інстаграм, в сторіс і так далі. У нас знайомих багато просто поширювало, до речі, в соцмережах макети. Макс в якийсь момент пішов просто макети всім зливати. Там, до речі, хто хоче, публікуйте в сторіс. І ти вважаєш, що там кожна 10-та сторіс рожевого це прилітала. І ти такий, ух ти, прикольний ефект. Тобто людей ніхто це не змушував робити. І я думаю, що це прям якась, не будемо якби прям вихвалятися або ще щось, але по факту зробили більше, ніж планувалось. І не завдяки якимось надмірним старанням. Просто треба було подумати, що зараз реально актуально, подумати про себе, про цю кампанію не лише з точки зору активістів, як ми любимо там часто думати, ми ж класні активісти, ми робимо щось добре. Ні, чуваки, є рекламний ринок, є інформаційний загажений простір, є у людей свої турботи, є пандемія, і вам через все це треба пробуватись, а не через там донорів чи ще щось. Донори дадуть вам щось невеличке, те, чого бракує от фінансів, і це може стати реально корисно. І це от в цьому випадку це виправдалось. І попередній досвід, який, можливо, був не таким прям гучним, для нас теж був важливим. Ми побачили, що ми самі не відчули того фідбеку, який хотіли. Да, були результати там по подачі, Макс, я пам'ятаю, говорив, там більше людей трошки подали пропозиції до бюджету, але це було в межах там десятків якихось. А зараз ми бачимо, що як мінімум тут величезні якісь там ЗМІ про це пишуть, і це кльово, в принципі. А треба було просто пару тижнів побрейнштормити, попрацювати і побути рекламщиком цільової аудиторії цього процесу, трошки дизайнером, трошки ще кимось, і воно, мені здається, так трошки спрацювало. Я думаю, що донори формують міжнародні організації донорські, які фінансують громадянське суспільство, вони формують адженду, яка часто не відповідає потребам громади. І я б на їх місці орієнтувався б на місцеві організації і брав би фідбек
для того, щоб зрозуміти, що працює насправді. Бо кошти виділяються величезні, а часто спостерігається профанація, і від цього якби є негативний образ організації громадянського суспільства. Від цього всі страждають. Ну так, нам, типу, нам дають можливість зробити щось, що більше потрібно по якимсь там індикаторам донору, ніж по факту сумчанам. І через це виникає проблема, що ти з 10 там потенційних конкурсів підпадаєш під половину одного. І ти там вже намагаєшся інтегруватися. А є люди, які просто йдуть і говорять донорам те, що вони хочуть почути, і потім у нас засилля проєктів, які, ну... Нікому не потрібно. Ну, да, не нікому, але отакусінькі частини людей. 10 людей витрачають там кошти такі самі, як ми витрачаємо там на цільову аудиторію в кілька тисяч людей. І відповідно ми, типу, ще між собою якось маємо за це змагатися, але по факту змагання немає. Грошей донорів, мені здається, більше, ніж хороших ідей інколи. Вони інколи обирають не з найкращих. Ми зараз от на міському рівні на конкурсній комісії. О, прикольно. Дедлайн. Ми фактично вирішували обласний бюджет на які проекти. І там, ну там бюджет сильно порізаний, але 17 ідей на всю область. Ну, з чого там обирати? Там класні проекти, і там просто вже там туди приходять такі там прям динозаври, які максимально шарять, як це треба робити, у них правильно прописані цілі, все круто реалізується, але там обирати вже по суті ні з кого. Просто що бюджет маленький. І там всього-навсього треба 1,5 мільйона, щоб видати всім проекти. 1,5 мільйони в межах області це ніщо. У нас стоїть молодіжний центр за 60 мільйонів. Можна було 60 років фінансувати обласний конкурс проєктів. Ну, 60 років фінансувати конкурс просто. Троні врахували 75. Про що ми ще, до речі, не згадали сьогодні? Про виробки, із яких поступали з інших міст. Ну, принаймні, в Фейсбуці, скільки було поширень. Як класно, і в нашому місті так класно. Ми собі таке хочемо, так? Ми собі хочемо. Скільки сьогодні? Я такого якраз мені, принаймні, не відходило. Ну, а от, ну, зайшло не тільки наше місто, і логічно, воно не має якоїсь локаційної прив'язки, це не про суд, тут про загалом, про вибори. Ну, це приклад, який можна масштабувати загалом на всю країну. І ми обіцяли організаторам не затримувати онлайн, бо там далі сесії, нові почнуться, тому маємо завершити. Окей, дякую всім за увагу. Я маю надію, що цей приклад стане на користь в інших містах. Ми готові поділитися досвідом, поділитися макетами навіть. Я думаю, що від цього ніякої проблеми немає. Так. Дякую всім, хто дивився, хто прийшов. З вами ще залишимось, поспілкуємось. А всім, хто в онлайн, дякую. Дякую.